Геннадій, ви є уродженцем Донецька, ви є доволі неоднозначним, одразу скажу, персонажем для усіх наших глядачів. Ви багато в коментарях лунало про те, чому ми вас запрошуємо, чому вам даємо слово. Але зрештою ми хочемо давати слово усім різним позиціям. І нам цікаво почути все ж таку вашу, також дещо радикальну, на наш погляд, позицію, але радикальну з точки зору Донецька. Як ви оцінюєте? Саме з якого питання ви хочете побачити? Про закон. Про закон. Так, так, так. Цей закон, по-перше, є технічним законом. Це пролунало це, ну, дуже влучно, це по-перше. По-друге, цей закон не є революційним, тобто усі старі наработки. І, по-третє, нічого такого позитивного не слід очікувати. Тобто слуга народу, а іменно Зеленський, він не має політичної вулиці, є такий термін. От, політика в Україні робиться на вулиці. Так звані націоналісти і націоналісти в тому числі керують вулицею, і поки вони керують, поки його силовий апарат під керівництвом Авакова не наведе лад, нічого слуги народу не зможуть зробити в просуванні до миру на Донбасі. Щодо питання... Вони бояться, з вашої точки зору, чи як? Це впевненість. Так, вони бояться. Щодо... Бояться націоналістів. Так. А це ж все бачать. Всі це бачать. Це по-перше. По-друге, у нього є велика підтримка, але у нього немає елементу вулиці. Тому і вони бояться. Щодо виборів на Донбасі. Моя особиста і державницька позиція, вибори на Донбасі повинні відбутись тільки після того, як буде встановлений кордон, тобто контроль над кордоном з Росією, з боку України. Це принципова позиція. Тому у нас з вами є багато розбіжностей на геополітичні, на відношення до різних політиків. Але є позиції державницькі, які не можуть бути змінені. Коли Зеленський поїхав до Франції, всі очікували, що у нього є певний джокер у рукаві. Цього джокера не виявилось, і кожен з них приїхав зі своєю позицією. І великі сподівання, які були у українського народу, не справдились. Щодо обміну полоненими. Слуги народу видають це за перемогу. Ніякої перемоги в цьому немає. Обмін полоненими – це рівень мінських переговорів, мінських подгруп. Тому в даному випадку нормандська зустріч, я би висловив таку думку, що вона була формальною. Гаразд, будемо про це ще говорити в нашій студії. Геннадій Борисович, ви маєте що додати, чи ви просто? Я не згоден з вами, що Путін захищає російськомовних громадян України. Як ви знаєте, більше половини України спілкуються на російській мові. Це по-перше. По-друге. Він про це говорить. По-друге, саме головне. Він про це говорить. Червень не дасть обманути вас. Саме головне, більшість військовослужбовців на фронті, на Донбасі, спілкуються російською мовою. Такої статистики не мав. З ваших тез випливає, що Путін захищає захисників України російськомовних. Він про це говорить. Він на цьому акцентує. А статистики такої немає. Путін може казати на свою аудиторію ще що завгодно. Так, але він це робить. У нас є українська повістка дня. Нам її треба утримуватись. Погоджуюсь. От. Тобто підтримувати. Ви розумієте, що Путін і російська пропаганда вже виграла в Україні. Знаєте чому? Тому що кожної передачі, на кожному телевізорі, на кожному каналі постійно Путін, Росія. У вас що, свого президента немає? У вас що, нема своєї країни? У вас що, немає чогось позитивного в країні, що ви постійно переймаєтесь? Таке враження, що треба закритися в державну бульку. Речі, Гортон, а як ми можемо згадувати людину, країна якої на нас напала? Нас анексували територію. Є дуже велика проблема. От ви... Пані Ніцой так і не дали репліку, але я хочу наперед сказати, що чому українці вивчають польську мову? Тому що вони на заробітках
працюють в Польщі. Чому українці, україномовні українці, вивчають російську мову? Тому що вони 3 мільйони в Москві працюють. Чому італійську вивчають? Чеську вивчають, тому що вони там працюють. От головна проблема. А я вам скажу, знаєте, от ви сьогодні в Фейсбуці написали своєму, що їдете в дуже ворожу аудиторію і ведучі так, і проти вас. Сам, у нас далі. Дуже різні позиції, так дивіться, само є. А вам не здається, що це нормально, коли людина їде, припустимо, в Чехію і вивчає чеську мову, тому що вона поважає країну, куди вона їде. Так чому? А російська мова хоче в Україні домінувати, тому що ми хочемо бути в цій країні господарями. Не будемо вчити української мови. Навіщо? Це ремарка до вашої фрази. Я вам зараз, поясню. Саме головне, що треба знати. Вивчається та мова, на якій краще заробляються гроші у 21 столітті. Тому українці, які іммігрують на заробітки, вивчають інші мови. Нам треба, щоб економіка України працювала, щоб ми не були сільхоздодатком Європи, а щоб були високі технології, продукція з високою додатковою вартістю. А от мова при чому? Що заважає? Мова заважає високим технологіям чи що? Так от, це я про це і кажу. Що ми зациклились на мові, а насправді треба розвивати економіку. Чому тут ми? Нехай уряд розвиває економіку. Ми ведемо навіщо армія України, потрібні? Якщо немає що захищати? Ну, нам захищати нічого. Уряд має займатися економікою. Все. Ну, ми тут не віце-прем'єри і не профільні прем'єри. Як нема що захищати? Ні, я говорю, що буде армія захищати, якщо немає економіки, якщо її взагалі не буде? Українці усі працездатні люди виїхали на заробітки у Європу. Андрій Гергерт і потім Лариса Ніцой. І... У мене запитання до Григорія. Ну, я ж Геннадія. Геннадія, чекаю завжди. От питання, чому? Мені просто цікаво. От ось Путін в Парижі сказав, що основною причиною і проблемою для нього, він бачить, що це проблема є для Зеленського, є націоналісти на вулицях. Я даю питання, чому ти про це сказав зараз в студії? Ну де ти, а де Путін? Перше, що ти почав говорити, ти сказав, що націоналісти і вулиця є проблемою для Зеленського. Я його... ласка, зв'яжи мені ці речі. Зв'яжу. Тепер, що стосується... Зв'яжи. Так. Я можу відповідати? Зараз. Це перше. Ми говоримо про Зеленського, який привіз в Україну нічию. Це програш для України, ця зустріч. Абсолютний, повний програш. Сьогодні президент країни Зеленський на такій світовій арені, на цій площадці, каже про те, що основним є, ну для мене є принциповим, основним є повернення полонених, і я про це домовився. На тих, хто зареєстровані чи там визначені на всіх, встановлені, і вони з тим в тому змагаються. Під час, от в нашій ситуації, військовополонених можна набрати за один день, що з тої сторони 20 чоловік, що з цієї сторони 20 чоловік, то президент Зеленський буде постійно акцентувати увагу тільки на тому. Пан Фірс правильно сказав про те, що основною причиною, основною проблемою є путінська Росія, Путін, який напали на нас. І ось про що президент не говорить. Слово «Крим» він сказав вскользь і до цієї теми не вернувся. Це і то, за що їх можна брати за горло в міжнародних судах, в всіх інституціях і душити до останнього цих росіян. Пан президент сказав про те, що наступне буде це знов відведення військ. І потім сам каже, що по тій кількості зон, де треба відводити, треба роки і роки. 5 років, 8, 10. Це є слова, які має говорити президент на цій площадці? Чи він має свідками мати Меркель і Макрона, де він в обличчя Путіну має сказати, ось моя дорожна карта для України, вона ось так виглядає, мінські домовленості застарілі, починаємо з нового листка, переможного, сильного, ось моя позиція. А ви свідки цього є? Як ви були свідками і зрадниками по Будапештському меморандуму, де весь світ в цьому? Чому ми про це мовчимо? Ви нас вже зрадили. Так, насправді це неприємно для Європи. Це неприємно для них чути, вона там жінка ранима, той сидить, Макрон там переминається, про що завгодно говорить, братається з русскими, але тільки не про Україну. Але про це потрібно казати. Ви нас зрадили, ви позицію маєте слабку, а ви, український народ, сьогодні ви є моєю основою, на вас опираюся, переможна позиція. І лікуємо не симптоми, а лікуємо хворобу, назва якої є Російська Федерація і президент Путін. Пан Борис, що вкажіть? З приводу добровольців, які повертаються з фронту та вбивають цивільних людей. По-перше, щоб бути об'єктивним, я поважаю Андрія
за такі якості чоловічі, коли він знає, що позиція проігрішна, незаконна, але до останнього захищає своїх побратимів. За це я, це моя повага. Як юрист, правозахисник та людина, яка якось має розуміння державотворення, я ні в якому разі не можу виправдати вбивство цивільної людини. Ні за гроші, ні за переконання. Цивільне вбивство цивільної людини. Це злочинець. Це по-перше. Після того, як це доведе суд. Це саме головне. По-друге, важливий елемент, дуже важливий. Є таке поняття, як соціальна адаптація. Ви часто згадуєте Російську Федерацію, а я вам приведу приклад їх компаній, чеченських компаній. Коли тоді люди з подорваною психікою вертались додому і вчиняли якісь злочини. В цьому винне колишнє руководство нашої країни. Вони, будучи політиками, а не державними діячами, людей скобом відправляли на фронт і примусово, і непримусово, мотивуючи їх по-різному, давали їм певну волю, яка переходила часто в злочинність в деяких окремих випадках. А механізм соціальної адаптації не передбачили. Зараз про чеченську війну говорити, так? Ні, зараз я говорю вже про українську владу, минулу владу, коли на протязі 5 років не придумала соціальної адаптації. Якщо можна два слова про там минулу владу. Маркіян воював, до речі. Я чесно, деколи останніх пару хвилин слухаю вас, мені так як, ну, не то, що на голову не налазить, ну, таке враження, що ви з космосу прилетіли. По-перше, за рахунок попередньої влади, я абсолютно не є прихильником попередньої влади, але попередня влада захищала свою країну. Я, будучи депутатом 7-го скликання Верховної Ради, після цього був мобілізований 4-ту хвилю мобілізації і так само був на Сході. І мене ніхто нікуди не гнав. В той час, коли ви з Донецька приїхали в Київ займатися державотворенням, я зі Львова з Верховної Ради поїхав захищати ваш Донецьк. Отака в нас різниця. Тепер, що стосується... Перше стосується добровольців і всіх решта. Насправді це дуже важливий момент, просто щоб зрозуміти. Тому що декілька попередніх виступаючих, і Вакарчук, і це, що от ми повинні написати план, ми повинні щось придумати, ми повинні щось зробити. Хлопці, ви повинні зрозуміти тільки одну річ, що би ви не придумали, який би ви план написали, він цікавий тільки вам. Не ви основна скрипка в тій грі. Станом на сьогодні ми захищаємо свою землю. Які би ми плани не писали, що би ми не хотіли комусь вкласти в вуха, якщо ми її не будемо захищати, її просто не буде. Що стосується державного кордону, добровольців і всіх решта речей. В 2014 році, реально, якщо би не... От сидить троє чоловік в студії серед гостей, які воювали. В 2014 році, якщо би не втручання Російської Федерації, закінчилось би АТО реально би за декілька місяців. Всі забули, що на початок війни не було в ЛНР, в ДНР, в інших структурах не було жодного важкого озброєння, не було артилерії важкої, не було нічого. Це неправда. Всі ці речі завозилися в Російській Федерації. От. Так само, як наша 24-та бригада обстрілювалася за кордоном. Це неправда. Були у Донецьку, я знаю, 3 військові частини, які були зайняті сепаратистами, та там була важка артилерія. Я сам її бачив. Калібри? Смерч був, чи що? Фахівець. Якщо ви не фахівець, то ви розказуєте про калібри. Смерч був, ураган був, град був. Артилерія, це пушки, танки і так далі. Вони можуть там... Танки – це не артилерія, дружище. Не треба розказувати це байки. Росія допомагала. Просто, щоб завершити ту тезу за рахунок добровольців і цього всього. Це треба розуміти. Дивіться, щоб зрозуміти на рахунок добровольців і всіх решта речей, які відбулися. Станом на сьогодні єдине, з чим я можу погодитися, за попередньої влади, яка собі не зробила за 5 років єдиного уроку, що хто не буде годувати свою армію і звертати увагу на свою армію, буде годувати і обслуговувати чужу. Станом на сьогодні, за попередніх 5 років, оці всі міністерства, громадські ради, в яку ви так само входите, інші структури просто начинилися людьми, яким виплачують неймовірні зарплати. Тобто для мене особисто зрозуміло, що якщо командир бригади отримує там 40-50 тисяч гривень заробітної платні, а якийсь там клерк в Нафтогазі отримує 400-500 тисяч гривень, ну то відповідно оце і є відношення держави і керівництва держави до тих воїнів, які їх захищають. Що стосується добровольців,
І про те, наскільки зараз насправді, ну, однозначно, що це є певною мірою дискредитація, тому що абсолютно зрозуміло, що добровольці особливо і люди, які свідомо йшли в 14-му, в 15-му році, вони йшли не за гроші, вони не йшли тому, що їх хтось кудись гнав, вас там не гнали, ви поїхали собі в Київ, так само у Львові. Кого не хотіли гнати, він не гнався. Ми говоримо про вбивство цивільних громадян. І ці люди, коли попадають в цю зону бойових дій, вони рік, два, три вчаться робити тільки одне. Питання держави, про що хотів Андрій сказати, що питання держави, яка не зробила жодної інституції, щоб зацікавити тих людей, або залишитися і бути професійними військовими, надати їм відповідні пільги і умови, або зробити інституцію, куди ці люди можуть повертатися. Про що я казав зараз? Панове, ви під час нашої програми мали таку дискусію. Що не поділили? Давайте чесно. Все-таки ж... дискусія, нормальна річ насправді. Я думаю, що дражливі теми не можна замовчувати, а треба про них говорити відверто. Якщо у нас є для цього майданчик, будь ласка, чому ні? Ви маєте що додати насправді? Тому що я так розумію, що багато чого ще залишилось не сказано. По-перше, ми не побилися. І це є вже прояв того, що в українському суспільстві зізріла така терпімість. Це дуже важливо. От, червень багато разів в інших ефірах погрожував мені, ну так, по-чоловічі, але сидить спокійно, іноді потискає руку, він мені, я йому. Тому є дискусія, є різні точки зору. Правда десь, істина десь посередині. Тому я не припускаю того, що можу інколи помилятися, як і мої опоненти. Тому я жму руку і не вважаю, що... Ні. Будемо знаємо. Нічого, не вижу нічого такого страшного. Ну, намагаємося спілкуватися на українською, щоб ми щодо російської мови не було, не переключалися в студії саме на російську мову. На це, ну, я вважаю дуже таке боляче питання. Дякуємо вам, що намагалися, що були з нами в ефірі. Буду покращувати. Дякую, вчимось разом українською. Пане Юрій, є ще запитання від наших глядачів до вас. Запитується Аліна Ільків. Скажіть, будь ласка, таке ж запитання схожого роду має і Едуард Меркуров, також, принаймні, з місту. Зеленському просто повезло, що Росія приїхала на переговори, так би мовити, з нічим. Мінський, газ і тому подібне. Кремль працює наперед, і наступна зустріч буде пробиванням зелених блондинців. Це дослівна цитата, та прошу вибачення. Як гадає пан Юрій? Що чекати через 4 місяці Україні? Складно говорити про те, що ситуація на міжнародній арені стане сприятливішою. Вона, очевидно, буде тільки загострюватися. Бачимо, що Ангела Меркель добуває останню свою каденцію як канцлер Федеративної Республіки Німеччина. Еммануель Макрон стикається з серйозним тиском французького бізнесу на відновлення взаємовигідних партнерських взаємин з Росією, які в них завжди були. Тобто гаранти наших інтересів в рамках нормандської четвірки, як мінімум, зацікавлені в тому, щоб не загострювати конфлікт з Російською Федерацією. Тим часом Сполучені Штати Америки, які єдині борються проти російської газової експансії, Північний потік-2 зупиняють, зараз все більше втягнуті в спіраль внутрішньополітичної кризи. У них вибори, зрозуміло, які завершаться, можливо, знову ротацією політичної верхівки. І це теж не посилює їхній інтерес до українських справ. Тобто наступна зустріч у нормандському форматі, яка вже буде в Берліні, вона показує, що Україна ще більш самотня стає, і тому нам треба шукати опору на власні сили, внутрішні, і шукати порозуміння всередині суспільства. А для цього треба відверто говорити про загрози, небезпеки, з якими ми зараз стикаємося. Тому що замовчувати їх і створювати вигляд, що все чудово і буде тільки краще, вкрай неправильно. Ну, дивіться, миритися всередині суспільства буквально кілька хвилин тому ви потиснули руки з вашим опонентом. Це принаймні це елемент культури. Я хотів сказати, що взагалі мені дуже прикро, що у нас Львів перестає бути культурною столицею України. Я, знаєте, зараз не часто у Львові, а коли довідуюсь про це, що тут у нас тут акторів легендарних з театру виганяють. Місто стає брудне і занедбане. В ньому маса таких антикультурних, антисоціальних явищ. Зникають книгарні, зростає кількість різних розважальних закладів дуже сумнівного формату, які орієнтовані на зовнішнього покупця в контексті секс-туризму. Тобто те, що відбувається у Львові, ну цьому якось треба протистояти. Я думаю, що нормальна європейська культура дискусії на кращих галицьких взірцях, таких, як нам пропонували Іван Франко, Дмитро Донцов, бандерівський рух. Це те, що нам зараз потрібно. Треба відновлювати статус Львова як культурної столиці. Тому, звичайно, опоненту можна потиснути руку.